У давніх віруваннях наших предків існував Бог, з якого починалося все – Бог, що стояв біля витоків світу, життя і самого людського роду. Його ім'я – Род. Саме він вважався першобогом, творцем Всесвіту і прабатьком усього живого. Він дарував людям життя, визначав їхню долю і стежив за ладом у світі богів, людей і духів. Наші предки вірили, що від рода походить уся родина, кожне покоління і кожна душа. Він був символом єдності, продовження життя і вічного зв'язку між предками, живими та майбутніми нащадками. Але як же з'явився сам род? Як почалося створення світу і народження богів? Саме про це розповідають давні легенди, міфи та обрядові пісні, що дійшли до нас крізь тисячоліття. Род – першобог, Бог Всесвіту, зачинатель усього живого. Творець вирію, батько білобога, віддає долями богів і людей. З кришталевої сльози, яку зронило всевидяще око у вічність, вийшов той, що є від віку душею всього сущого. З тієї Божої суті першоптах створив воду та зніс золоте яйце. В тім яйці зродився він сам, Син Божий, Господар світу, його творець і володар. Від першодерева, що стало рости посеред вирію раю, з'явилася Лада, богиня Всесвіту. Не 1000 літ легкокрилим, зоряним птахом першобог сокіл плекав цей воістину божественний зародок. В ім'я свідомості світу та всеєдиного ладу премудра Лада та сокіл птах розтривожили темряву колись безпробудного мороку. Тоді могутня безладна тьма востаннє затремтіла, як той осиковий листок, і щезла в безвість на тамтой світ. То була велика міць думки найвищого єства, всебога та значна перемога Творця і володаря вирію – рода. Мине ще багато часу, могутній род стане батьком білобога і чорнобога. На землю прийдуть день і ніч, а з дерева життя сплине на світ місяць, сонце й зорі. Тоді ж первісними водами через небесну браму приплине до людей перша родина. Ось як про це говорить доісторична прапрадідівська колядка «Щедрівка». Плаває по воді золотий човник, а в тім човнику красний молодець, струже стрілоньки малиновій. Струже малює, на Дунай пускає, пливіте стрілоньки до моєї дівоньки, нехай готує тонкі подарки, моєму батеньку тонку кошулю, а моїй матері тонкий рубочок, сестриці зрути віночок, а братікові шовкову хустку, а мені, молодому, сама молодая, скриня повная, а постіль білая. Човник, який пливе по водах первовічного Дунаю, який утворився зі сльози духовного єства Всебога. То райське дерево, а красний молодець – то краса життя та його буйності. Ходить-походить місяць по небі, та й кличе зорки до себе. Ходімо, зірко, Бога шукати, найшли в небога у господаря. За столом сидить, головку склонив, слізоньку вронив. А з тої слізки Дунай розлявся, а в тім Дунаю Господь купався. Сам Господь купається в водах, які сам викликав. У цих та інших щедрівках являється, напевне, перша людська рідня, родина, одне тіло і душа, з'єднані святим законом зоряного неба предків. Земля має шлях небесний, а небо має шлях земний. В цьому магічному шестикутному знаку символ чоловічих та жіночих якостей, який тісно пов'язаний з розумом людини та приносить їй щастя і творить життя. З тих сивих літ великий род став єдиним батьком, главою роду людського, всього, що є в світі. Його 4 обличчя звернені в усі сторони світу, щоб усюди був лад. Господар світу віддає долями всіх людей на землі, богів на небі і всякої нечисті в підземному царстві. Йому подкоряються сонце і вітер, вогонь і вода. Могутній род – продовжувач роду народу. То він посилає йому життєві радощі і здоров'я, охороняє від злих сил і вселяє віру та надію у будущину великого роду своїх синів і доньок. Земна мати в болях народжує дитину. Однак яке то велике щастя дарувати своєму родові нове життя. В ім'я Бога, Творця,
в ім'я первородительки людської долі рожаниці Лади, в ім'я Творця минулого, сучасного і майбутнього, Дажбога. Тихенько, обрядовими піснями сусіди вітають матір і нову людину, яка скоро з'явиться у світ. А коли дитина народжується, старійшина роду виголошує вітальну промову великому роду. Усіх зріднює спільна радість, що сім'я множить свої сили. Рід включає не лише живих, але й померлих предків і ненароджених нащадків. Предок, помираючи, іде в потойбічний світ за новим тілом, а згодом повертається у свій рід до життя через лоно жінки. Ось чому новонароджену дитину обдаровують ім'ям рідні. Дажбог – живий родич Орія. Всіх він любить однаковою любов'ю. Щоб не було між дітьми заздрості, мати теж обділяє дітей однаковою любов'ю. В єдності родини твориться сила, краса і розум, а тому її бережуть усім серцем і душею, а коли потрібно – і мечем. Родинний дім – святиня, і ніхто в світі не має права вторгатися в храм родини. В цьому святому храмі моляться, щоб у родині та господарстві все множилося. Зростала рідня, розмножувалася худібка, птиця, бджоли. Щоб чужі злі сили не проникли в родину і не роз'єднали тієї таємничої сили родинної єдності по крові. Тій родині, в якій кожний вважає себе головою родини, грізний род приносить безладдя та родинне нещастя. Небесна кара чатує того, хто зраджує свій рід, бо той зраджує свою землю. На зорі життя першої людини прийшов Господь, род у великий світ. У значній кількості колядок Господь род являється до Господаря не сам, а з великою для нього ласкою, у супроводі небесних світил. Пан Господар, уставай з постелі, славен, ясен, наш милий Боже. На небесах уставай з постелі, застеляй столи, славен, ясен, наш милий Боже. На небесах застеляй столи, клади калачі, славен, ясен, наш милий Боже. На небесах клади калачі з ярої пшениці, славен, ясен, наш милий Боже. На небесах, дрібним дощиком, що приходить з неба до Господаря, могутній род приносить благословення для роду і плоду та надає землі життєдайної сили. Земля, мати, то дружина Бога рода на божественному морі, просторі первісних рік, що зродилися на початку світу зі сліз Господа. Діялися самі Божі справи. В них пірнали птахи, ангели. Воно їм було на радість, вони на нім жили, бо то для них вітчизна була, як храм небо для Божих єств. У тім Дунаю любив купатися сам Господь, Творець. З тих часів Господь род кожен раз, рік у рік, з віку в вік приходить до Орія, хлібороба в дні породин сонця коляди. Саме тоді у людей на землі гостить прадід Ладо, який приносить родині благословенство й обереги від злих сил. Свято роду вшановується в перший день Різдва, 23 грудня. Орій в пошану Богові приносить у жертву перший спечений хліб, коровай як первенець плодів земних, а також пиво і мед. Тоді ж проголошують замовляння на честь рода і рожаниць. Хай усе добре народжується. Добрий Бог не гордиться поставленими дарами, приймає перший пожиток хліба і вина, і сам пригощає тими дарами народ. Виноградне вино – особлива пожертва для Бога, бо то дуже давній напій, освітлений та освячений сонячним німбом Дажбога. Перша піднесена жертва Богові – правдивий хліб – то велика вдячність та зобов'язання перед ним. Бог не зважає на велику кількість дару, а на його щирість те і душевність. Колись люди самі не трудилися, не господарили. Господь род сам орав, сіяв яру пшеницю та шовковий льонок, а приходила пора – родив, а чоловік, надибавши ці плоди, збирав їх і пожиткував. Ей, горе, горе, сам тя Бог оре. Біжа матінка насіння носит і Бога просит. Зародь, Боженьку, насіння троє неєднакоє. З тих прадавніх часів лишилась пам'ятка по цій щирості і правді приносити жертви, а з ними заразом пошану і подяку своєму Господові. На святий вечір до зустрічі з родом та іншими богами і духами люди готуються за 12 днів наперед,
А кличем до почину святої вечері є перша вечірня зірка, що звіщає добу народження світу, вирішальну хвилю божественної ночі і початок вселенної. Дід Ладо на цьому вечорі найстарший опікун роду і родини, а Господь род – почесний гість для всіх родин. Святий вечір – це урочиста година перед досвідком вселеної, поклін Творцеві, а Різдво молодого Сонця Божича – то зродження світу. Настільний хліб калач, як і куття з медом, ставлені перед снопом дідухом, є тою ж самою жертвою великому роду та боготвореному прадіду, з кореня якого Орій хлібороб і походить. Цей хліб-коровай називають ще корочун, який печуть з нагоди нового Сонця Божича і зберігають до кінця свята коляди, щоб далі вкорочувались довгі ночі, а з ними пропадало зло та холод. Первосвітними плодами землі і славлять Бога, бо то Він їх зробив. Хліб дідух або хліб корочун, як і весільний коровай, є символом місяця і заразом сонця. Слово «крав'я» колись означало «кров». З нього виникло слово «кревний» зі значенням «рідний», а потім «коровай». Коровай означає єдність, зріднення двох родів, ось чому його цілують молоді. Сам великий род присутній тоді на весіллі з благословенством для молодої. Символом роду є й весільне гільце, образ райського дерева, що принесло першу прарідню. Райським деревом вважається і пшениця. Святовечірній сніп, узятий з останнього жнив'яного снопа, з буйно звисаючою бородою колоссям, означає безперервність роду з роду в рід. То символ боготвореного прадіда, який не вмирає вовіки, а все відроджується і вічно живий, наче Бог. Обжинковий вінок нагадує молодим святвечірнього дідуха і прабатька роду, що колись справляв перші веселі обжинки. Бо наш вінонько красний, як місяченько ясний, і ще вищий від плота, ще дорожчий від злота, і ще вищий від гори, ще ясніший від зори. Коли приходять до людей небесні гості і сам Господь, род, господарі ретельно готують обійстя, вичищають стайні. Господиня за кілька днів наперед робить лад у хаті, білить, миє, прибирає. Господарі стараються, щоб худоба в загороді була теж вичищена та брала участь в тайній вечері. Вся домашня худоба – то приятелі, помічники й кормильці родини, створені Богом, Творцем людям на радість. Бог колись сам розмножував худобу і її упорядкував. То велика подяка родові за її створення. Оцю гостину Господа, рода і прадіда, лада у господарів оспівує многота колядок. Господаря і його рідню пошановують колядники, котрі про це співають, рівняючи їх з прадідом. То йому, великому роду, несуть вечерю неповинні діти. Діти найближчі до добрих духів. Прихід їх у дім дідуся, бабусі, а чи хрещеного батька, то є вістування Бога достатку Велеса та діда Лада, а й з ними добрих духів на добро, на урожай, на здоров'я. Дітки сиплють зерно на сніп дідух і співають: «Сію, вію, повіваю, з Різдвом поздоровляю, родіте ниви, жито, пшеницю, всяку пашницю». На святий вечір в домі мусить бути найширша рідня. В нім бере участь кожна родина і весь нарід у цілому. Не доведи, Господи, в цей святий вечір бути позбавленим Божого благословенства і утратити на майбутнє родинний зв'язок. Під страхом такого нещастя вся рідня про те дбає, щоб нікого з-поміж неї на тім світі не забракло. Великий род проявляє велику любов до рідні, що поширюється на якнайдальші родинні кола, а відтак на усе рідне плем'я. Однак це не є свято померлих, або для померлих це свято живих, свято духовного відродження, що обіймає і звірений світ. Ніхто не є осторонь цього свята. Воно має всіх з'єднати, відродити і поправити. З тих прадавніх часів зберігся звичай – прихиляти першу чарку перед випиттям, щоби напитку трохи сплинуло на землю. Так само жертвують перші частки страви найвищому єству, і аж опісля заживає їх народ сам. З любов'ю приладжує господиня до тайної вечері усякого хліба, що Бог уродив, щоб його ухвалити і ублагати. З
першим хлібом і калачем господар обходить хату, подвір'я і стайні з худобою. Те саме значення мають ці хліби на Новий рік, коли рано-раненько господар занурює їх у воду ріки, освячуючи її. Те саме, коли на водохреще обходить з ними обійстя і кропить його свяченою водою. Тоді разом з господарем ходить небо, а з небом і сам Господь род. Те саме значення мають жертовні хліби, піднесені Господеві і на Великдень. Великоднє печиво є символом місяця і сонця, а значить, і символом Божої сили. На купала родові і рожаницям жертвують віночки та пускають їх на воду. Жертва цих рослин і квітів, з яких вони сплетені, то хвала сонцю Ярила та богині води Дані, а водночас великому роду. На проводи люди відзначають не лише долю живих, а й про померлих дідів-батьків дбають. Біля могил тоді горять свічки, лежать хліби, писанки. З родини твориться рід. Колись наші предки жили родовим вогнищем, що мало 100, а то й 200 осіб. Родове вогнище володіло своїм полем, лісом, пасовищем, своєю худобою, своєю рікою. В центрі родового кола горів вогонь, навколо якого у дні свят сходився весь рід. Починаючи з ранньої весни, молодь водила там хороводи і співала веснянки. То була щира молитва сонцеві, яке воскресило землю, зіллялася з теплим весняним дощиком, і щоб життя приємно поплило по Дунайчику. У житті, як на довгій ниві, є терни, є і зірки. Родина для дітей – зразок родинного життя. Щоб родина і любов міцніла, насамперед в родині має бути жертовність, самовідданість та вірність, а ще добро – вільне відречення від лихих звичок. Коли немає душі, немає людини. Для зміцнення роду людина має спочатку в людині полюбити людину, а потім чоловіка чи жінку. В храмі родини мати – це віра, батько – хліб, а діти – то майбутнє роду. Людина, яка дотримується обрядових звичаїв роду, звеличує гідність життя. Навіть у звірів є благородні дари, отримані від роду. Буйвол не залишить без опіки самиць і дітей своїх. Вартові птахи стоять на варті, доки інша зграя спокійно клює зерно. Між ріднею постійно діють таємні хвилі кола. Відомі випадки, коли мати у сні прокидалася, болісно скрикнувши «Ой!». У цю мить десь далеко на полі ратного бою упав смертельно поранений її син. Ніхто не має права бути позбавленим волі і роду. Людина народжується безгрішною і вільною. Чим більша родина, тим міцніша сім'я. Щаслива та родина, якій род дарує 9 дітей, бо її боронить сам громовержець Перун. Така сім'я завжди в господарстві справляється впору, і напаснику завжди дасть відсіч. Число 9 освячене родом. Ось чому жінка, мати виношує дитину 9 місяців, а господиня до свята готує 9 нових горщиків для 9 святвечірніх страв. Велику пошану віддавали наші предки роду та рожаницям, адже всі пристрасті починаються з того, що рід розпадається, а закінчуються тим, що рід з'єднується. 8-9 вересня, коли розпочинається пора бабиного літа, вшановують великих матерів землі, рожаниць, в ім'я продовження могутнього роду. Всіма родинами збиралися люди десь біля річки чи озера. На ті веселі гуляння зносили все, що вродило. Цілих 2 дні дівчата з хлопцями танцювали і співали. Старші жінки й чоловіки сідали колом, пили мед, наливки, співали пісні та проводили балачки. Дозволялось веселитись молоді і далі, аж 9 днів. Оберегом життя приходить род у кожну оселю. Могутній род у давнину зображався чотириликим та з видатним фалосом, що є символом творчої чоловічої сили. Розпочинаючи восени, кидає орій-хлібороб першу жменю насіння на землю в 4 напрямки світу. Великий род безсмертний, як і його нарід. Опікун вічності роду своїх синів і доньок. Так замикається коло буття, де кожен фінал є лише початком нового проростання. Род, як незрима нитка, пронизує душі предків і нащадків, єднаючи їх у незламний ланцюг.
Коли сонце сідає за обрій, а душі відлітають до вирію, вони не зникають, а стають зоряними охоронцями свого земного коріння. У кожному подиху вітру, у кожній краплі дощу відчувається присутність першобога, який невпинно плекає свій божественний сад, людський рід. Священний вогонь родового вогнища ніколи не згасає, доки живуть традиції та звучать прадавні пісні. Через пошану до матері, через вірність батьківському хлібу та любов до дитини ми стаємо співтворцями всесвітнього ладу. Поки орій сіє зерно, а жінка дарує життя, род тримає небо над нашою землею. Це і є найвища правда. Ми вічні, бо ми – діти рода, сини і доньки світла, що не знає вечора.